Господарський суд Волинської області схоже, наче оазис для голосів волаючих у пустелі, які шукають, де би збанкрутуватися зі 100% гарантією. Уже неодноразово мої колеги помічали таку дивну тенденцію, коли фірми із інших областей змінювали прописку на Волинську і одразу ж після цього йшли банкрутуватися до місцевого суду. Господарський суд Волинської області – наче якась мекка для бажаючих збанкрутуватись. Бо ж подібних справ тут чимало. І найцікавіше, що досить часто юрособи перед тим, як подати, скидати із себе всі гріхи, чи то пак борги до Господарського суду Волині, перед цим змінюють прописку теж на Волинську. І ось тоді виходить фірма столична, а банкрут – луцький. Наприклад, колись столична Rocket Delivery намагалась банкрутуватись в київському суді. Але там їм дали відкуша. Вони переписались до Луцька. І нині справу про банкрутство розглядають в Господарському суді Волині. Подібна історія із ще одним боржником. Компанія «Меркеес Агрохім» змінила прописку 17 липня минулого року зі столичної на Луцьку, Глушець 49. Від імені якого діє компанія з управління активами «Валприм», відкрили провадження про банкрутство агрокомпанії. Цікаво, що компанія «Валприм» є серед засновників «Меркеес Агрохіму». Це же венчурний фонд в засновниках «Єврожитлогруп», де бенефіціари – відомий київський забудовник Ігор Ніконов та син колишнього мера Києва Степан Черновецький. Загальна сума заборгованості боржника перед кредиторами за зобов'язаннями складає 522 мільйони гривень. За новоспеченою адресою від такої організації немає навіть таблички. Цікаво, що «Меркеес Агрохім» є засновником вже ліквідованої «Меркеес Ероп Лайн». Там в керівниках числилась Куценко Наталія Станиславівна. Людина з такими ж анкетними даними є, наприклад, уповноваженою особою ДЗОВ «Ю-Фьючер Україна», «Індастріал Парк Менеджмент», де в бенефіціарах відомий бізнесмен Василь Хмельницький. Своєю чергою «Меркеес Агрохім» є засновником ще однієї компанії – «Добрий дядя», справа про банкрутство якого перебуває теж у провадженні Господарського суду Волинської області. 18 липня минулого року «Добрий дядя» приїжджає з Одещини у Луцьк на проспект Волі. Ось десь тут. Але де саме – неясно. Шукаємо таку компанію, назву. Чи знаєте, де вони десь тут пишуть, що зареєстровані? Да, скоріше зайдіть через двері. Там, скоріше, буду знати компанію. Я не знаю. Але не чули такої, так, тут? Ти чи не знаєте, де тут такі є? Добре, дядя, а чим вони займаються? Ну, займаються торгівлею м'ясом, там, продуктами харчування. М'ясо в нас тільки оце, свіже м'ясо і все. Ага. Оце в нас тут що одне є, а так більше про м'ясо... Нічого нема, так? Ні, ну є ще м'ясо, але це відділ через дорогу. Ані... Сусіди про жодного доброго дядю тут не чули, ні доброго, ні злого. Питали ми і по праву руку, і по ліву, чи знають таку компанію, яка займається за кведами торгівлею м'ясом. Втім, її тут не знають і про таку компанію не чули. Сума основного боргу становить понад 245 мільйонів гривень. 11 серпня від «Валприму» надходить заява до Господарського суду про відкриття провадження у справі про банкрутство компанії «Добрий дядя». Що ж до «МРКС Агрохім», то 16 листопада минулого року оприлюднили повідомлення про визнання товариства боржником. А далі, як то кажуть, лишилось довести справу до кінця. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, для новин на часі.